думаю, що це аксіома така, здоровий спосіб життя. По-перше, це приємно, приклад для наступного покоління. В такому віці, такі, як проводять такі мероприємства, по-перше, це дуже, дуже корисно, дуже приємно, от, коли для таких людей такого віку проводять такі, я б сказав, навіть масштабні такі змагання. Восьма Вакарчук Колосунов і дев'ята Іванов Варнавський. На перший взгляд має право. Ще раз, потім буде легше, просто був перший початок такий сумний. Здоровий спосіб життя. І по ньому живу. Мені подобається, що тут підібрали іменно така, ну як сказати, невеликі нагрузки, а приємно. І, ну, по-перше, саме головне спілкування. Ми хочемо підкреслити те, що який би вік людини не був, але вона є активною та спортивною. Сьогодні комунальний заклад Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Луцької міської ради зібрав таких учасників, які вже є в поважному віці, для того, щоб вони показали свої вміння, щоб вони могли між собою поспілкуватися, щоб вони відчули дійсно, що вони є потрібними. Ми пишаємося тим, що є в нас такі люди, які долучаються до активного способу життя, до здорового способу життя. Це є наша гордість. Вони є показником того, що ми можемо на них рівнятися.